20 лютого минула 8-ма річниця найжорстокіших протистоянь у центрі Києва під час Революції Гідності. Подвиг учасників революції та пам'ять героїв Небесної Сотні вшанували цієї неділі у Виноградові. Сьогодні ми разом з цілою Україною вшануємо пам'ять героїв Небесної Сотні, тих героїв, які йшли проти системи, які ламали систему і завдяки яким було змінено хід історії нашої держави. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх героїв, які віддали життя за незалежність, демократичні ідеали та європейське майбутнє України. Вшануємо хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої з вами єдиної України. Усіх учасників Майдану об'єднувала спільна мета – відстояти гідність і свободу української нації. Герої Небесної Сотні були різними. Вони були різними за професією, різними за віком, різними за життєвими поглядами, за досвідом. Але всіх їх об'єднувало єдине – це європейський вибір. Саме герої Небесної Сотні були тою рушійною силою, яка сколихнула всю країну і підняла дух патріотизму і мотивувала наших громадян змінювати країну на краще. Сьогодні ми молимося за героїв Небесної Сотні, молимося за всіх героїв, які поклали своє життя за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність нашої держави. І, звісно, в такий складний час для нашої держави молимося всі разом за мир в Україні. До сьогоднішніх заходів активно долучилися військові, представники органів державної влади, депутатський корпус, органи місцевого самоврядування, громадські активісти, громадськість. І що найбільш приємно, це те, що також активну участь у сьогоднішніх заходах прийняли наші діти, наші школярі. Священники відслужили панахиду за загиблими героями, помолилися за мир і краще майбутнє нашої країни. Сьогоднішня подія є подією, яку ми, українці, повинні пам'ятати як велику і святу правду. Сьогоднішній день має так закарбуватися в серцях кожного і ту правду, яка сталася тоді на Майдані 20 лютого, ми повинні прийдешнім поколінням як святу істину також переоповідати. Для того, щоб підняти дух нації, для того, щоб розуміти, в чому є гідність людини, в чому є свобода, яку дарує Господь Бог кожному народові. Про трагічні події Майдану знають і пам'ятають усі. Небесна Сотня – це герої, які віддали своє життя за всіх нас, за загальнолюдські цінності та за захист прав людини. Вони були дуже різними – і за релігійними вподобаннями, і за політичним порядкуванням, і за соціальним статусом. Але було в них і дещо спільне – всі вони мріяли жити в вільній, незалежній Україні. Герої не вмирають, а живуть в наших душах. Ми – єдина країна, і попри все прагнемо одного – миру. Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати про цей неоціненний подвиг наших співвітчизників.